Усе місто як на долоні. Такі краєвиди спостерігали жителі будинку по вулиці 1-ї танкової бригади 27 до повномасштабного вторгнення. Починаючи з 24 лютого 22-го, російські військові гатили з усіх можливих видів озброєння по Чернігову. Геннадій Михайлович, мешканець будинку на передовій, як він сам його називає, каже, люди проживали у будинку постійно. Сам Геннадій виїхав 26 лютого з багатоповерхівки та інколи навідувався до своєї квартири. Коли чоловік вирішив забрати продукти, то потрапив під черговий артобстріл. Пролунав вибух. Ну, я так до вибухів я звичний. Я подумав, що ну, мабуть, десь поряд. Потім бачу, що все моє вікно вилетіло знову, те, що я тільки забив. Я виходжу в коридор, хватаю велосипед, нагружений ящиком, там все, що розморожувалось, уже з морозилки, все, що можна було спасти. Я вискакую в коридор і виходять сусіди. У їх якраз ну, така квартира, як оце, тільки двома поверхами нижче. Вони кажуть, б'ють по нашому будинку. Ну, я кажу, б'ють, постріл, влучання в наш будинок, я між пострілами побіг. По завершенню оточення місто встановило точну кількість пошкоджених багатоквартирних будинків. Всього їх 875, з яких 146 отримали значних руйнувань. У багатоповерхівці по вулиці 1-ї танкової бригади нарахували понад 30 прямих влучань. У будинку були зруйновані плити перекриття, пошкоджена цегляна кладка зовнішніх стін, зруйновані та пошкоджені перехідні майданчики та балкони. Деякі квартири постраждали від пожежі внаслідок влучань ворожих снарядів. У жовтні 22-го компанія підрядника коштом міського бюджету розпочала роботи по відновленню. Демонтажні роботи відбувалися, пошкоджених стін, пошкоджених плит перекриття і також пошкоджених маршів. Це все потім відновлювалося, зведені вже цегляні стіни, положені плити перекриття. Зараз відновлюється кровля і будуть заливатися бетонні сходові марші. Робітники працювали кожен день, затримка відбулася лише під час блекауту, тоді вони вимушені були працювати по 2 години. Проєкт відновлення багатоповерхівки розрахований до червня місяця, роботи нині на завершальному етапі. Зараз відновлюється стяжка підлог там, де були пошкоджені квартири, де ставили ми підпорні стійки для плит перекриття на цьому куті, щоб відновити цегляні стіни. Відновлюється покрівля, пирог покрівлі, завершується відновлення, козирки балконів будуть обшиватися і будуть заливатися сходові марші. Майже все закінчено. У будинку вже працює ліфт, воду поки підключать не всім, адже 13-14 поверхи зазнали значних руйнувань внаслідок прямого попадання снаряду. Вода є. Вода вже є. На всіх поверхах? Сьогодні дадімо всім. Ні, два останні не буде, а так буде по всіх. Вода. І все. На капітальний ремонт цієї багатоповерхівки по вулиці 1-ї танкової бригади 27 місто витратило 22 мільйони 800 тисяч гривень. Переважну більшість пошкоджених російськими обстрілами багатоквартирних будинків у Чернігові вже відновили. Роботи тривають на кількох найважчих об'єктах.